12:15 за Києвом. Ми продовжуємо живий етер на четвертому телеканалі. І зараз коротко про головне. Україна закликає Європарламент зупинити будівництво Північного потоку-2. Посол у Королівстві Бельгії, представник України при Євроспілці Микола Точицький звернувся до європейських депутатів. Каже, досить намагатися виводити проєкт газогону з-під дії положення третього енергетичного пакету ЕС. Позови України до Росії не заважають укладанню нового контракту. Про це у Фейсбуці написав виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Наголосив, умови «Газпрому» надумані. За його словами, нові переговори щодо транзиту не повинні означати, що старі претензії у судах забудуть. Володимир Зеленський звільнив заступників голови Служби безпеки Івана Баканова. Відповідні укази оприлюднили на сайті президента України. Так, посад позбулися Владислав Бухарев, Вадим Поярков та Анатолій Дублик. Натомість Дмитро Нескромний став першим заступником голови СБУ та керівником головного управління боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Підтвердили рішення першої інстанції. П'ятий апеляційний адмінсуд не дозволив перейменувати вулицю Лютеранську в Херсоні на Катерини Гандзюк. Нагадаю, присвоїти ім'я загиблої активістки ще в лютому вирішили депутати міської ради на Лютеранській розташовані управління СБУ та поліції Херсонщини. Розведення військ біля Петриївського на Донеччині відбудеться завтра, заявив представник ОБСЄ в тристоронній контактній групі Мартін Сайдік. Саме цю дату пропонували проросійські представники, хоча українська сторона хотіла почати процес сьогодні о 12-й годині. Війська мають відійти на кілометр углиб контрольованих територій, йдеться про ділянку 2 кілометри. Водночас ворог активізувався на лінії зіткнення, повідомляють у Міноборони. Лише за минулі дві доби загинув один боєць, ще восьмеро зазнали поранень. Загалом окупанти у четвер відкривали вогонь 20 разів, зокрема із заборонених мінськими домовленостями мінометів 120-го та 82-го калібру. Також використовували БМП, гранатомети, великокаліберні кулемети та іншу стрілецьку зброю. Я нагадаю, що ви теж можете долучитися до етеру, відкриті телефонні лінії для голосування. Сьогодні питання дня таке. Україні треба провести амністію терористів задля миру. Якщо так, набирайте 0800 500 411, якщо ні, 0800 500 422. Підсумки голосування ми оприлюднимо та обговоримо сьогодні о 19:30 у програмі «Повечір'я». Ну, ось події дня, що на часі, будемо обговорювати з гостем нашої студії. Це політичний консультант Петро Охотін. Петре, вітаю, радий бачити. Доброго дня, радий вас бачити. Петре, чому, на вашу думку, все-таки розведення відбудеться завтра? І якщо говорити глобально, це взагалі має якесь значення? Воно відбулося б сьогодні, відбудеться завтра, а можливо так станеться, що можливо там і перенесеться на якусь іншу дату. Питання, коли? Сьогодні, завтра чи післязавтра має значення в контексті розведення? Чи тут суть зовсім таке інше? Я думаю, що дата прямо день у день зараз не має значення. Якщо і будуть якісь затримки, то потрібно дивитися, хто в цьому зацікавлений. Зараз я бачу основну групу, яка зацікавлена в тому, щоб розведення не відбулося і конфлікт загострювався, це ватажки терористичних організацій ДНР і ЛНР. Вони є дітьми війни. Вони розуміють, що вони є таким собі паливом у пожежі революції. І коли, власне, ця їх сепаратистська революція закінчиться, то їх у кращому випадку відправлять у Сирію воювати в загонах ЧВК Вагнера. В гіршому випадку їх чекатиме шлях в один кінець ліфтом, як це було вже з іншими ватажками. Тому, власне, я думаю, що найбільша голова болить зараз у них. На жаль, у Російської Федерації зараз є намагання зробити собі імідж миротворця, як це було зараз зроблено в Сочі під час домовленостей між Ердоганом і Путіним. Так. І подібний сценарій Путін, швидш за все, хоче зараз відіграти по Україні, винісши за дужки Крим, звісно ще, тому що Крим не звучить у всіх цих домовленостях. Ну і Трампу також, власне, це імідж миротворця потрібний. Ми бачимо, що по Сирії є домовленості. Американські війська покинули військові бази, туди зайшли росіяни. Трамп показує своєму народу, мовляв, все, ми не тратимо гроші на якісь невеличкі країни по світу. І, відповідно, теж у них є інтереси в тому, щоб мир швидше відбувся. Нам, на мою думку, це розведення військ теж зараз не потрібне, тому що, як би це не звучало, ми зараз зацікавлені, на мою думку, в тому, щоб конфлікт був заморожений. На жаль, зараз ми не можемо прийняти Донбас на тих умовах, які є. Тому що тоді всі виплати населенню, всі витрати по ліквідації екологічних, соціальних наслідків війни лягатимуть на нас.
І не маючи... Мало того, в кулуарах говорять, що Путін відверто хизується тим, що в випадку, що його може бути провокація на зразок тієї, що в 2008 році була в Грузії. І тоді він може показати, мовляв, що таке повномасштабний наступ з авіацією, з бомбардуванням тощо. І нам це теж невигідно. І ми зараз перебуваємо в зоні такого шантажу, де союзників у нас особливо не відчувається. І нам фактично штовхають територію, яка матиме право визначати політичний наш курс, тому що це близько 5-6 мільйонів виборців. Це терористи, до речі, правильне питання, чи потрібно їм проводити амністію чи ні. Думаю, що в жодному разі ні, особливо зараз, тому що поки що ми не бачимо успішних кейсів того, як наші ветерани отримували якісь досягнення. Зразка такого успішного українця з колишнього військовослужбовця, над образом якого мало працювати ЗМІ. Натомість ми будемо бачити амністованих бойовиків, які на віджатих автомобільних засобах з віджатими у мирного населення грішми будуть приїжджати сюди, швидше за все намагатимуться створювати якісь бізнеси, гратися в політику тощо. Тобто це одразу буде ескалацією конфлікту. Так. Ні, жодної амністії бойовикам. Вони винуватці цієї трагедії. Вони добровільно пішли, взяли зброю воювати за Росію. Будь ласка, в Сирію. Якщо, але менше з тим, процес розведення, він відбувається і, ймовірніше, продовжиться завтра, так? Так само народні депутати їздили в Золоте, ну теж це не вчора відбулося, але просто відлуння тієї поїздки ще й досі є, так? І згадують про те, що вони там, здавалося б, де все безпечно і все гаразд, так ходили, пригадайте, в бронежилетах, в касках, потім казали, що нібито, ми там ходили на нуль, але потім забули це все зняти. Процес буде продовжуватися, так? Питання постає з людьми, що там будуть залишатися. Ну, фактично, якщо наші війська звідти відходять, то ці люди перебувають в зоні ризику. І Україна мала би забезпечити десь поряд бази, де вони у випадку загрози могли би заховатися. Тому що Путіну теж цікаво, щоб зараз сталася якась провокація для того, щоб показати передусім слабкість української влади. Давайте не забувати, що Росія не дуже любить іти в лоб в лоб. І Путін до останнього говорить, що їх там немає. Але Росія дуже вміло вміє розкачувати ситуацію всередині. Пригадаємо далекий 2001 рік, касетний скандал, коли ми всі дивилися на диктатора Кучму, а насправді найбільші бонуси від кольчужного скандалу і ймовірних поставок кольчуг в Ірак виграла Російська Федерація, тому що ціною цього була ізоляція України від західного світу. Фактично на цьому скандалі піднявся Медведчук, який на той час заключив у собі всю, майже всю повноту влади, поки Кучма гасив і намагався врятувати свій імідж. І фактично тоді і розвернувся був цей вектор в сторону Росії, який вже з часи Ющенка вдалося перебити. Тобто я не заперечую і, в принципі, розглядаю варіант, що зараз Російська Федерація може спеціально робити якісь провокації для того, щоб послабити Україну. І тут його, тут мішенью буде Володимир Зеленський, як президент України. Ми можемо дивитись на різних опозиціонерів. Опозиціонери можуть говорити навіть націоналістичні, правильні гасла. Але в міжнародному масштабі зараз Україну представляє Зеленський. І Путін буде розглядати його як мішень. Що ж, додамо ще інформацію. Отже, у планах командування ООС розведення на всі лінії розмежування, повідомив очільник операції Об'єднаних сил Володимир Кравченко в інтерв'ю громадському радіо. За його словами, після Золотого і Петрівського відступатимуть ще на 4 ділянках, а потім на 2 кілометри уздовж всієї межі зіткнення до позицій 2016 року. Але відбудеться це лише за умови остаточного припинення вогню. Де розташуються в такому разі Збройні Сили України, показав президент громадської організації «Вільна доля» Андрій Білоног. Так, на Луганщині з-під контролю Збройних сил України вийдуть 17 населених пунктів. Зокрема, Щастя, Старий Айдар, Трьохізбинка, Кримське, Новотошківське і Катеринівка. Відтепер українські вояки стоятимуть посеред Валуйського, Станиці Луганської, Золотого і Попасної. На Світлодарській дузі в непідконтрольній сірій зоні виявиться Новолуганське, а Світлодарськ, Луганське і Троїцьке перетворяться на прифронтові. На Горлівському периметрі українським бійцям доведеться покинути звільнені в боях Ладосове, Травневе і Торецьке, а Зайцеве залишиться на лінії відведення. Поблизу Донецька Збройні сили підуть з Дослідного, Пісків, Невельського, Новогригорівки, Гранітного, Петрівського та Богданівки, а Верхньоторецьке, Авдіївка, Красногорівка та Мар'їнка будуть на лінії відведення. При Азові українські військовики полишать Чермалик, Павлопіль, Харчовик,
Гнутове, Водяне, Широкіне і Бердянське. Талаківка і Лебединське ж з повністю контрольованих перетворяться у прифронтові. Також лінія фронту переміститься на 2 кілометри ближче до Маріуполя. Ну, це, звичайно, ось такі плани, але там, звичайно, за умови, якщо відбудеться остаточне припинення так обстрілів, ну, це в такій короткостроковій перспективі мало ймовірно. Ну, в даному випадку потрібно розуміти, що інтерес розкачати ситуацію всередині країни є. Мені здається, що Офіс Президента, Зеленський, люди, які в нього відповідальні за військову частину роботи і за міжнародну, мають чесно говорити, які є геополітичні зараз розклади, чому зараз ми не можемо, сміливо махаючи шашкою, захопити якісь території, і чому у випадку, якщо ми будемо показувати свою силу, Російська Федерація може завжди сказати, що ми порушили Мінськ, і знову-таки бряцати зброю, говорячи, що захищає рускоязичне населення. Коли ж Зеленський уникає цих гострих питань, говорить про те, що всі хочуть миру, так далі, можливо, це класно сприймається, але це неправда. Потрібно визнати, ми зараз в незадовільному геополітичному становищі і говорити чесно, які є ризики. Інакше буде дуже неприємно. Мало того, розкачка ситуації під тим, що відбувається капітуляція, без пояснення владою контексту, чому це відбувається, може привести до того, що буде загострення, зокрема, в Західній Україні, де точно ніколи не визнають амністії бойовикам чи розведення військ, в Центральній Україні. Я думаю, що буде своєрідна паніка і на Харківщині, і Дніпропетровщині, там, де вони знали, що таке загроза руської весни вже там. Так. Тобто, мій основний меседж, що команда Зеленського має чітко і чесно заявити, хто нас примушує до миру, які в кулуарах міжнародної спільноти, міжнародної дипломатії загрози для нас звучать. Тоді, швидше за все, вся ця картина буде виглядати вже не так, як зараз, коли дійсно виглядає, що ми нібито капітулюємо. Потрібно винести всі ці погрози, які зараз є в кулуарах, назовні пояснити. Чому цього не зроблено? Ну, це ж немає такої ситуації, що там в команді Зеленського Зеленський не знає, не розуміє про ці загрози. Чесно кажучи, я не знаю. Мені здається, що просто хтось радить Зеленському зм'якшати кутки. Можливо, є в тому числі якісь, ми говорили про батіхи, можливо, є якісь пряники на міжнародному рівні, що буде, якщо все це приховати. Ми ж пам'ятаємо, що, в принципі, міжнародна дипломатія дуже не любить розсекречення стенограм або опублікування якихось документів секретних. І якщо якісь такі домовленості є, то, швидше за все, це, як правило, хорошого тону вважається, що він цього не розкаже. Але тут питання стійкості країни в умовах кризи. Якщо говорити про зустріч в нормандському форматі, ось вже декілька, можна сказати, місяців ми чуємо, що ось відбудеться, ми припускаємо, пан Пристайко, так, як дипломат говорить, теж дипломатично, що ось ми б хотіли, ми розраховували, середина жовтня, кінець жовтня, початок листопада, зараз ця зустріч ще відтерміновується. На вашу думку, вона дійсно потрібна зараз для України і Зеленського? Я думаю, що вона може бути небезпечною для України. Я думаю, що ми нічого там нового не почуємо по ситуації. Натомість на Україну буде тиск, щоб підписати хоч якісь документи. Ось, чим і більше постало ж останнім часом, друйте, знову питання, точніше, не питання, а нібито вимога з Росії, щоб був розроблений цей документ узгоджений якийсь. Так, так, так. Тому що чим більше ми ставимо підписів, навіть ті представники, які не є офіційними особами, але є офіційними делегатами, як, наприклад, Кучма, тим більше шансів для Російської Федерації потім на засіданнях ООН, в судових спорах показувати ці документи і показувати, що Україна згодилась, а тепер не виконує своїх зобов'язань. Пам'ятаємо, що публічно росіян там немає. І поки що ніхто не підтвердив їхню присутність. Ми знаємо, є ряд звітів, але офіційно війну не оголошено. І фактично, чим більше ми ставимо підписів, тим більше в гру можуть війти бойовики ЛНР, ДНР, які претендують бути амністованими. Уже як суб'єкти, які заявляють, що вони мають право на власне автономію, чи як там зараз називається, спеціальний статус. Ну, а вся Європа буде аплодувати, тому що Європа теж зацікавлена в тому, щоб зараз був мир і з Росії зняти санкції. Зокрема, ж не секрет, що великі лобістські групи в тій же Німеччині, зокрема, такі корпорації, лобісти пов'язані з корпораціями BASF, Siemens, про це часто писали в ЗМІ, тиснуть, що час запустити бізнес. Мало того, кілька днів тому у Шанхай приїздив Макрон, який зустрічався з китайським лідером. І я, зокрема, те, що пише англомовна преса, це критика Трампа. Тобто Макрон і лідер Китаю критикували, не називаючи імені Трампа, за ізоляціонізм, за протекціонізм, за порушення правил вільного ринку.
Що це означає? Це означає, що йде боротьба з різних сторін за те, щоб Російська Федерація не стала союзником Китаю. Тобто Америка зацікавлена в тому, щоб Росія подивилась на неї, а не на Китай. Дивіться, ви згадали Китай, теж згадаємо його сьогодні. Отже, рівні правила ведення бізнесу для всіх, очищення судової системи, подолання корупції, діджиталізація і реформа освіти. Такі основні виклики для майбутнього економічного зростання України, окреслив президент. Також під час свого виступу на Київському економічному форумі Володимир Зеленський вкотре пообіцяв інвесторам захищати кожну вкладену в державу копійку і закликав інвестувати в українців. Послухаємо. Інвестуйте в людей. Інвестуйте в українців. Інвестуйте в нашу молодь. Інвестуйте в українські стартапи, малий та середній бізнес кожного українця. І пам'ятайте, сьогодні Україна – це є алмаз, який потребує огранки із внутрішніх реформ та зовнішніх інвестицій для того, щоб стати справжнім діамантом. Українсько-китайські відносини розвиватимуться, і Україна обов'язково досягне успіху. Про це під час Київського економічного форуму заявив засновник інтернет-гіганта Alibaba Джек Ма. Він також пообіцяв запросити в Україну багато своїх бізнес-друзів. За словами мільярдера, тут пропонують дуже привабливі економічні умови для співпраці, навіть ліпші за китайські. Окрім того, Ма похвалив Володимира Зеленського і молодий уряд і зазначив, заклик вкладати в людей абсолютно правильний. Водночас бізнесовець закликав українську владу змінити бюрократичну систему. Послухаємо. Як ви можете надихати бюрократичну систему? Ну, змініть систему. Ви знаєте, такі компанії, як ми, єдиний спосіб, чому ми перемагали, через те, що ми постійно змінювали нашу систему. Ми постійно переконувалися, що наші клієнти можуть бути почуватися більш творчими, що наш маленький бізнес отримав перевагу від електронної комерції. Тому якщо вам не подобається щось, є спосіб. Якщо вам подобається ваше міністерство, ідіть на роботу в міністерство, допомагайте їх реформуватися. Якщо вам не подобається міністерство, ви або не йдете працювати в міністерство, або ви йдете в міністерство і міняєте міністерство. Ну, тобто, є два тільки рішення. Та, на жаль, наш президент уже покинув нас, і насправді не може почути нас про зміни системи. Ну, ось так, такі, здавалося, прості поради від мільярдера Ма. Якщо говорити, знову ж таки, про заклик Зеленського інвестувати, ну, постійно чуємо від президента «інвестуйте, інвестуйте», а результат, він коли буде цих закликів? І чи буде взагалі? Ну, дивіться, тут я бачу декілька аспектів. По-перше, зараз ми бачимо дійсно ряд кроків, які говорять про готовність Зеленського зробити зміни. Зокрема, ми бачимо справи Пашинського, Дубневича, але тут є невеличке «але». Поки що обвинувального вироку по жодному з них немає. Так. Тобто час посадок ще не прийшов, про які говорять. І я не виключаю, що десь ідуть торги. По-друге, вчора ми бачили візит Зеленського до Укроборонпрому, де було з'ясовано, що Україна виробила за останні 10 років один танк, хоча по документації їх було більше. Також пам'ятаємо, що нещодавно Зеленський разом із Сергієм Верлановим, реформатором податкової служби, їздив у Тернопіль, де було озвучено боротьбу з тіньовою тінню в спиртовій галузі. Так. І було озвучено, що незважаючи на те, що були створені гарні умови, все одно зараз спиртова галузь не дає в бюджет. І зараз іде більша реформа. Зокрема, буде можливість відстежувати недобросовісних постачальників. І це ще одна ризикована справа. Тобто оборонка, спиртова галузь. І я думаю, що зараз буде далі розбор цих авгієвих стаєнь. Тобто в даному випадку реформувати є багато що. Ну, а щодо порад ЖКМА, знаєте, є одне «але». Нещодавно був скандал, в ЗМІ вийшла публікація про те, що Джек Ма є членом комуністичної партії Китаю, і ймовірно, що в тому числі його бізнесу, я не знаю, можливо, за конкуренти його постачали, допомагав Китай в рамках своєї, власне, торгової стратегії. Тому, коли він говорить про переваги такого от ринку, я би трошки ділив на два, і як політтехнолог відділяв би образ, який він несе в масу, і з тим, що могло би бути насправді, і чого ми швидше за все не знаємо. Мало того, якщо ми подивимося
на те, як Україна відкривається під прапорами лібертаріанської ідеології, і подивимось на те, що відбувається в Європейському Союзі, США чи Китаю, то ми побачимо, що звідусіль є протекціонізм. Ми навіть не можемо вільно торгувати з Європою. Мало того, сільське господарство в Європейському Союзі дотується для того, щоб зберегти цей так званий середній клас. І коли ми повністю відкриваємося і стаємо ліберальними, ми просто можемо програти. Тому що логіка бізнесу, в тому числі європейського, а тим більше російського авторитарного чи китайського, де теж демократії немає, є в тому, щоб розширити свій ринок збуту. І тут теж потрібно розуміти, що це і є наші реалії. Тобто в даному випадку у нас є протекціоністський Євросоюз, США Трампа протекціоністський, Китай, Туреччина наш сусід і Російська Федерація. І якщо ми будемо просто відкритими до всіх, то нас можуть просто так от змести, вимести. Тому тут теж потрібно не переграти з цим лібертаріанством, яке зараз дуже сильно поширюється в маси. Ну, мають бути якісь запобіжники встановлені, да, для того, як ви кажете, щоб нас не вимили. А як, якщо ми всіх запрошуємо, ось ми такі відкриті, такі добрі, І все гаразд. А тут, знаєте, є така неприємна річ. Дуже часто в контексті Зеленського ми згадуємо, що є одного олігарха, як казав недавно Рябошапка, ім'я якого не можна називати, так? Ігоря Валерійовича Коломойського. І ЗМІ часто писали, зокрема, про те, що є певні поступки його бізнесам. І тут, напевно, рано чи пізно Зеленський прийде до питання, що головніше – прибутки Ігоря Валерійовича, ймовірні, чи все-таки інші стратегії. Тому що я не виключаю, що такий от лібералізм, таке от лібертаріанство може бути своєрідними торгами для того, щоб захистити, власне, українські фінансово-промислові групи. А давайте далі теж про олігархів і зустрічі. Отже, члени команди президента таємно зустрічаються з олігархами. Про це стало відомо журналістам програми «Схеми». У своєму черговому розслідуванні вони стверджують, перший помічник Володимира Зеленського Сергій Шефір 28 жовтня бачився з Ігорем Коломойським. У коментарі бізнесовець підтвердив факт, але зазначив, візит Шефіра стосувався справ студії «Квартал 95». І з Коломойським також зустрічалися колишній генпрокурор Юрій Луценко та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Зустріч із останнім підприємець пояснив старою дружбою. 30 жовтня автівку заступника голови Офісу президента Сергія Смирнова помітили біля службового приміщення олігарха Валерія Хорошковського. Раніше в команді голови держави заявляли, з Хорошковським консультуються щодо справ на митниці. Також 17 вересня прем'єр Олексій Гончарук зустрічався зі столичним забудовником Артуром Мхітаряном. Це підтвердив учасник 95-го кварталу Міка Фаталов, що був присутній на перемовах. Петре, про що ці зустрічі свідчать? Досить дивно, коли, навіть останній візьмемо, прем'єр-міністр із забудовником зустрічається в столиці. Ну, звичайно, там, якщо вони там друзі з дитинства, ще щось, але є посада, так, є відповідні можливі якісь там конфлікти інтересів, а є дружба, це зовсім ж різні поняття. Ну, звісно, що до всіх цих зустрічей є питання, в тому числі до Хорошковського, який нібито консультує по боротьбі з контрабандою. Я пам'ятаю, що Хорошковський, якщо не помиляюсь, має звання генерала. І де він був, коли почалась війна? Якщо вірити ЗМІ, то є версії, що навіть до Москви літав. Тобто це чистий бізнесмен, метою якого є прибуток. Що він може порадити по реформі контрабанди? Напевно, хіба що заробляти більше. Ну, більше я не знаю, що він може порадити. Можливо, там чи наші глядачі в коментарях десь поправлять. Про Луценка. Пам'ятаємо, що два дні тому, чи три, здається, два, тому Луценко дав інтерв'ю на каналі 1+1, де розказав, що йде з політики. Передусім, це була демонстрація того, що в нього є домовленості з ким? Правильно, з власником каналу. Тому що просто так людину такого масштабу, політика, ще й, який асоціюється з опозиційною, до теперішнього президента Зеленського, політсилою, просто б не прийняли. Тобто, фактично, Луценко показав, я домовився, можна через мене вирішити питання. Тому що він сказав, що з політики уходить, але навколо політичної сфери його цікавлять. Що ми бачимо? Ми бачимо, що зараз звужується кільце навколо Петра Порошенка. І в даному випадку ми говорили там про можливі посадки. Я думаю, що все-таки він досить є такою апетитною фігурою для того, щоб показати велике шоу з розслідування Укроборонпрому, інших речей.
Але тим не менше не варто забувати, хто може бути бенефіціаром всіх цих речей. Угу. І зараз ми з вашого повідомлення можемо зробити висновок, що таких бенефіціарів ще не менше може бути два. Тобто почули прізвище Коломойського, почули прізвище Хорошковського. Угу. Ідемо далі. Нещодавно Олександр Ткаченко підняв питання про ЗМІ, які, на його думку, не є окупними. Мовляв, буде фільтр стояти і перевірка того, чи окупають себе ЗМІ чи ні. Давайте говорити відверто. Більшість ЗМІ в Україні є політичними і не живуть на рекламні гроші. І звісно, що ті канали, які належать до фінансово-промислових груп, вони будуть поставлені в кращі умови. Тоді, тому що банально через інші бізнеса можна буде заводити гроші нібито під рекламу для їх підтримки. А по інших каналах буде вестися боротьба. Мало того, може бути змова великих власників каналів. Це можуть бути канали, пов'язані з Коломойським, можливо, Пінчуком. Mm-hmm. Не знаю, чи візьмуть вони Ахметова в гру, можливо, візьмуть, можливо, навпаки, проти нього будуть дружити. Вони можуть зробити великий сейлс-хаус і, наприклад, на певний час демпінгувати рекламу для ринку і паралельно вести перевірку на те, чи є канали такими, що можуть втриматись на плаву, чи ні. По факту це буде монополізація. Зараз, напевно, хтось з глядачів поаплодує і скаже, так це ж класно, це так, як Путін робив з Березовським, це так, як Путін робив з Гусинським. Можливо, і так, але чи хочемо ми цього? Ось. Дивіться, якось протидіяти таким зустрічам, ну, неможливо, а вони відбуваються. Ось, ну, дійсно, дивляться глядачі і думають, ну, як це так? Їздить той чи інший там політик або державний діяч до олігарха, про щось домовляється, зустрічаються. Ну, а нам розповідають про боротьбу з корупцією, про те, що все чисто, все прекрасно, все відкрито і прозоро. Ну, знову таки, по комунікації з олігархами, тут так само, як і по міжнародній ситуації, Зеленський має зайняти лінію, говорити правду. Теж, на жаль, склалася в Україні така ситуація, коли просто від олігархів відмовитися ми не можемо, тому що це дійсно впливові люди, з ресурсами, в тому числі медійними. Мало того, коли хтось каже, давайте все націоналізуємо, не забувайте, що більшість олігархів вже зареєстрували свої компанії по-білому в Європі, угу. І в них є певні лінійки постачання, тобто вони видобувають, наприклад, руду, вони знають, де її продати, і в них є якась компанія, яка її купує. Якщо ми зараз націоналізовуємо це і починаються різні суди по з'ясуванню, правильно чи неправильно, фактично цей ланцюжок руйнується, і на місце, куди йшла руда нашого олігарха, умовно кажучи, не стане, швидше за все, руда вже українського націоналізованого підприємства. А туди зайде, наприклад, китайський виробник або російський, в якого не буде проблем з виясненням, хто кому власник. Угу. Тому тут теж такий досить тонкий лід. І, на мою думку, Зеленському правильно було би зробити круглий стіл публічний з цими всіма людьми, посадити Пінчука, Коломойського, Ахметова, задати їм всі ці питання напряму, побачити, яка в них реакція, а не проводити зустрічі окремо. Мало того, пам'ятаємо, що Зеленський намагався це зробити. Так. І тоді Коломойський походив по ефірах, сказав, що з кожним олігархом треба договарюватися персонально. Ну, Володимир Олександрович, вирішуйте це питання. А що робити з цим, коли до вас приходять соціологи, і чесно говорити, що вам це не подобається? Зеленський соціологічно залежний, його команда дивиться на соціологію. Ну, це ж добре, що соціологічно залежний. Це правильно, це добре. Ось. І просто ми маємо розуміти, що гра в то, що цар хороший, боярі плохі, в нас не пройде. Швидше за все він це знає. Я думаю, що дійсно знає, тому що людина, яка поставила свій продакшн, свій продюсерський центр на такий високий рівень, швидше за все входить в деталі. Мало того, була інформація, що він до цього часу сценарій «Кварталу» править. Mm-hmm. Ну, швидше за все це знає. Тобто, коли до вас прийде соціологія і будуть запитувати, подобається вам чи не подобається, чесно кажіть, що це не подобається. Ну що ж, будемо рухатися далі до інших тем. Отже, майже близько 256 тисяч слів, найбільше споріднена з білоруською та багатьма та багато синонімами. Нею володіють близько 45 мільйонів людей. І все це про нашу Солов'їну. Вже завтра Україна відзначатиме День української писемності та мови. Це свято на законодавчому рівні започаткували у 1997 році, а сьогодні, в переддень, українці могли долучитися до 19-го всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Цьогоріч його назва «Від бересту до цифри». Текст вже за традицією зачитав доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Він складає диктанти останні 13 років. Перевірити, наскільки добре знають мову, щороку можуть люди з усієї країни та з-за кордону. Адже трансляцію веде Суспільний мовник. Торік на адресу Українського радіо надійшло понад 30 тисяч диктантів. З них без помилок написали
311 учасників. До речі, Петре, ніколи не написали такий радіодиктант? А я зараз цей радіодиктант провалю. Я погано поки що дружу з правописом новим. Я постійно себе правлю. Коли пишу кудись блоги, редактори присилають правки, тому що, скажімо так, трошки по-новому правопису я заплутуюсь. Mm-hmm. Чесно це кажу, чесно над цим працюю. Зараз би написав його з помилками. Дивіться, загалом, ось це хороша така традиція стала, так, цей радіодиктант. Ну і здавалося б, ну можна сказати тоді, якщо так багато людей пише, то вона вкорінилася, це ж добре. Це чудова традиція, враховуючи те, що українська мова є офіційною, що вона нам потрібна як маркер. Я думаю, що це класна традиція. Ну ось щодо мови теж і диктанту. На вашу думку, обов'язково, наприклад, можливо, такий би диктант, щоб писали держслужбовці, щоб писали посадовці, які так безпосередньо стоять на службу не лише державі, а й насамперед народу. Обов'язково. І при цьому має просто змінити ще підхід людей, які на це дивляться. Тобто, якщо чиновник пише його з помилками, то він має пообіцяти, що виправиться ці помилки, і в нас не має бути таке фу-фу-фу, а має ставитись до цього нормально. Я багато з ким спілкувався, хто боїться з російської перейти на українську, тому що це буде, мовляв, некрасиво. Перепрошую, якщо ми хочемо, щоб наша мова розвивалася, нам потрібно вибачати, коли хтось там пом'якше занадто букву «Л» чи робить якусь іншу помилку. Подивіться на мови імперських націй, великих націй, тієї ж самої англійської мови, французької. Там є кілька акцентів. Це може бути індійський акцент або алжирський акцент, якщо ми говоримо про Францію. Але люди там не засміють, що в тебе не такий акцент. Навпаки, ти не говориш, вона стає мовою комунікації. І тут і ми маємо собі в голову переключити, що не має бути відразу ідеальна мова. Люди мають її відточувати, працювати над нею. І тоді, я думаю, що чиновники простіше ставитимуться до цього. І люди теж будуть не соромитися того, що є помилки, над якими працюватимуть. І не забуватимуть, що досконалюватись можна все життя. До речі, щодо мови, і ми про президента говорили. Як вам успіхи президента з українською? Та взагалі чудово. Я не очікував. Не очікував. Молодець, ну. Ставити яку оцінку за мову? Чи це тут треба звернутися до мовознавців, що поставили оцінку? Я сам зізнався в тому, що диктант з помилками напишу по новому правопису. Який же з мене суддя? Напередодні було опубліковане відео, де Володимир Зеленський їздить в автівці. Порушуючи правила дорожнього руху, тому що він по ходу рухається. Відомої марки, але щодо мови, що він сказав, що рівень мав на увазі української мови, його, на його особисту думку, він зростає, але Володимир Зеленський не знає, що що є помилки з наголосами і з деякими словами, і він хоче говорити краще. Може і неможливо, власне, знати мову на 100%, каже, але можна намагатися. Практики більше із хорошими людьми. Ну, давайте пригадаємо, що ще рік тому, і навіть не рік, а трошки менше тому, Зеленський був російськомовним повністю, в прямому ефірі навчався говорити українською мовою. Пам'ятаєте, в нього були ці ролики на YouTube? Тобто, в даному випадку, дійсно, він показав, що може над цим працювати, і показав непоганий результат. А ще він показав таку цікаву штуку, що, швидше за все, більшість російськомовних українців знають українську мову. І якщо їх не висміювати, то вони готові теж заговорити. Якщо не сміятися з кожного наголосу, не сміятися з акценту тощо. Українська мова – це легко. І українці її знають. Тому потрібно сприяти тому, щоб вони не соромилися переходити на українську. Ну що ж, не знаєш мови – зась до високих державних посад. Уряд створив комісію, яка перевірятиме знання української. Так, показувати свій рівень володіння державною зобов'яжуть людей, які хочуть отримати українське громадянство. Спілкуватися з Нацкомісією мають і ті, хто претендує обійняти вже визначені законом посади. Тим часом в Україні все ніяк не можуть призначити повноваженого із захисту державної мови. Рада подала свого кандидата на мовного омбудсмена ще у вересні. Однак досі Кабмін його не затвердив. Посадовець розглядатиме скарги та зможе штрафувати суб'єкти господарювання за порушення вимог закону. Нагадаємо, парламент минулого скликання ухвалив закон про українську мову 25 квітня і передбачив інститут уповноваженого із захисту української. А також безкоштовні курси державної для дорослих. А найбільша новин – закон має врегулювати користування мовою посадовцями. Раніше Володимир Зеленський казав, що закон потрібно проаналізувати
на дотримання Конституції. На зв'язку з нами мовознавиця Світлана Ярмоленко. Пані Світлано, вітаємо вас. Добрий день. Добрий день. Пані Світлано, чи чуєте? Я чую вас. Чую вашу розмову. І ще сьогодні ж день писемності, так що зрозуміло, ви порушуєте таке питання. Пані Світлано, хотілося б, щоб ви ось прокоментували ініціативи щодо закріплення перевірки державної мови для посадовців, для людей, які обіймають різні державні посади. На вашу думку, це матиме свій ефект? І наскільки, можливо, саме ось такі умови підштовхнуть людей до вивчення української мови? Однозначно мають підштовхнути людей до вивчення української мови. І ви правильно попереду сказали, що багато пасивно людей знають українську мову. Треба просто нею користуватися. А безумовно, те, що прописано в законі про забезпечення функціонування української мови як державної, набуття громадянства повинно бути знання української мови. Займання посад державних, публічне спілкування має бути державна мова. Тобто це все прописано в законі, але треба, щоб цей закон запрацював. Угу. На вашу думку, чи достатньо зараз в Україні роблять кроків для популяризації насамперед української? Ми ось в студії говорили, що деякі люди нам ще й залишається такий фактор, що просто соромляться говорити, соромляться переходити. Чому, на вашу думку, так відбувається? Чому так відбувається? Ви зачепили питання, що люди критикують, якщо не так вимовляють, не той наголос ставлять. Мені здається, що толерантності в українців вистачає, щоб не сміятися. Абсолютно вистачає. Просто ми не маємо достатнього вищого ешелону чиновників, які б на практиці користувалися українською мовою. Тобто еліта наша не дає зразка для того, щоб поширювалася українська мова як державна, крім того, що ми маємо таке гасло, що мова – це наша національна безпека. І національна безпека в усіх європейських країн – їхні національні мови. Але історія наша була, як відомо, складна. Складна історія через те, що у нас завжди було двомовність, і цю двомовність ми не можемо подолати і зараз. При тому, що довго обговорювали закон, цей довго юристи сперечалися, формулювали, начебто виформулювали такі юридично важливі формулювання зробили, а на практиці руху немає. Немає, тому що дуже модне тепер таке словосполучення – політична воля. Почули вас. Дякуємо за коментар, пані Світлано. Світлана Ярмоленко, мовознавиця, була з нами на зв'язку. Отже, заявив про смерть мозку НАТО та закликав відновити діалог з Росією. Президент Франції Еммануель Макрон дав відверте інтерв'ю британському виданню The Economist. У ньому заявив, Європа більше не може розраховувати на Сполучені Штати як на свого захисника, а отже має стати самостійною силою. На таку думку французького лідера наштовхнули, зокрема, дії США на півночі Сирії. Трамп вирішив вивести звідти американське військо, кинувши на призволяще своїх курдських союзників. Сьогодні ми бачимо смерть мозку НАТО. Європа стоїть на краю прірви, і їй варто почати думати про себе стратегічно, як про геополітичну силу. Інакше ми вже не зможемо керувати своєю долею. Альянс працює лише тоді, коли гарант останньої інстанції виконує свої функції. Наважуся стверджувати, що ми маємо по-новому проаналізувати сутність НАТО у світлі зобов'язань США.
На критику Макрона відреагував генеральний секретар НАТО. На прес-конференції з Ангелою Меркель Єнс Столтенберг заявив, Європа не може захистити себе сама, і додав, НАТО та ЄС – це дві сторони однієї медалі. Канцлерка Німеччини висловилася різкіше. Слова французького лідера вона назвала підступною атакою і наголосила, альянс є незамінним для Європи. Не погодився із заявою Макрона і державний секретар Сполучених Штатів Майк Помпео. На зустрічі із головою МЗС Німеччини він зазначив, НАТО – одне із найважливіших об'єднань в історії людства. З нами на зв'язку телефоном Сергій Джердж, голова громадської ліги «Україна-НАТО». Вітаємо вас, пане Сергію, добрий день. Доброго дня. Більш ніж переконаний, що чули цю заяву пана Макрона, нібито про смерть мозку НАТО, і так само ось чули, знаєте, реакцію інших країн, членів НАТО, так само і генерального секретаря Єнса Столтенберга. На вашу думку, чому такі заяви лунають від президента Франції? Ну, щось робиться з президентом Франції дивне в останні роки, останній період. Ну, очевидно, це викликано внутрішньою напруженістю політичної боротьби. Ми знаємо, що Ле Пен, якби йде йому по стопам, частково це її електорат налаштований таким чином, як зараз Макрон намагається якби підіграти таким думкам. З одного боку, є жовті жилети, які фінансуються Росією, і це вже доведено. Є заява тієї ж Лопен, що потрібно припинити санкції проти Росії. Вона їздить в Кремль на зустріч з Путіним, отримує гроші на свою виборчу кампанію. Можливо, це частково таке бажання Макрона відірвати від неї її виборців і на себе перетягнути деякі речі, висловлюючи якісь контроверсійні речі. Але все-таки мені здається, що не варто чіпати йому було НАТО як інституцію, тому що це нерозуміння багатьох речей. Перш за все, НАТО, яке об'єднує європейську цивілізацію в Європі і в Сполучених Штатах і Канаді, це в два рази більше, ніж окрема Європа. І тому якби штучно звужувати можливість безпекову можливість, скажімо, це виклик і це ослаблення європейських країн. Це всім зрозуміло. Сполучені Штати не відмовляються від захисту Європи. П'ятий пункт статті 5 Вашингтонського договору діє. І НАТО потратило 70 років на те, щоб випрацювати ці трансатлантичні механізми співпраці, наробити різні плани, стандарти, критерії, які зрештою роблять цей альянс найбільш такою потужною безпековою структурою. І слід зазначити, що взагалі всі інші об'єднання в Європі, економічні, політичні, вони відбувалися вже після створення НАТО. Тобто безпекова довіра – це основне. А потім уже розвиток був Європейського Союзу як такий. Тому тут ще ж є друга сторона створення якоїсь окремої європейської безпекової структури. Ну, цього прагне Росія. Це якби слова звучить з боку Росії. Таке бажання є. Чому? Тому що, власне, так Росія розуміє, що Європа сама буде слабша, ніж тоді, коли вона з Сполученими Штатами. Ну, і друге, все-таки на завершення хочу сказати, що йдеться про те, що фінансувати якісь дві структури, окремо НАТО і окремо ще щось там європейське, абсолютно в цьому немає ніякої потреби. Та ж Франція не витягує навіть 2% на сьогодні валового внутрішнього продукту на оборону. Так. Це те, що є норма для НАТО. Тому додатково ще тратити кошти ще на якісь структури. Мені здається, що це помилка. Пане Сергію, дякую вам за участь в нашому етері, за коментар. Нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку телефоном був Сергій Джердж, голова
громадської ліги «Україна-НАТО». Ну і також принагідно нагадаю, що ви теж можете долучитися до нашого етеру, відкриті телефонні лінії для голосування. Сьогодні питання дня таке: Україні треба провести амністію терористів задля миру. Якщо так, набирайте 0800 500 411, якщо ні, 0800 500 422. Підсумки голосування ми оприлюдимо та обговоримо сьогодні о 19:30 у програмі «Повечір'я». Я ж хочу нагадати, що гостем цієї етерної години був політичний консультант Петро Охотін. Петро, ще раз вам дякую за участь в нашому етері. Ця етерна година добігла кінця. Зараз новини на четвертому, тож не перемикайте.